Оце дружні, які ж ви всі милі та гарні. Вітаємо і всіх дорослих. Оке голосно, молоду, вам сподобалась сказка? Так! Подобалась? Так! Як же я за вами скучив, цілий рік на північному полюсі був, подаруночки готував. Та ось, як дізнався, що вже всі мене чекають, мить примчався на оленях, саняв своїх стріблених. А зараз, хлопнятка і дівчатка, разом з вами настав час запалити новорічні вогні. Нехай наше свято прикрасять вони. Хай пісня святкова навколо лунає, а чудо ялинка вогнями засяє. Дружно, хором скажем їй, один, два, три, ялинонька, світи. І один, два, три, ялинонька, світи. Оце так, щось не ожива ялинка наша. Давайте голосніше. На хоровод запрошую усіх, виходьте!